Вітаю! Знання мов суттєво розширює кордони сучасної молоді – англійська, польська, німецька та французька. Сьогодні поговоримо про філологію Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Софія, привіт! Я знаю, що ти навчаєшся у нас на спеціальності філологія. Особисто для мене знання англійської, французької, німецької мови дається, м'яко кажучи, достатньо складно. Скажи мені, будь ласка, які фішки вашої спеціальності і як відбувався процес твій вивчення іноземної мови? Якщо ж абітурієнт обожнює іноземні мови, то спеціальність філологія саме для нього. Тут можна вивчити різні іноземні мови, такі як англійська, французька, німецька та польська. Також у нас можна навчатися за програмою обміну у місті Лондон та місті Будапешт, та отримати подвійний диплом, навчаючись у нас та у Полонійній академії у Польщі. Цього року вступ у всі заклади вищої освіти унікальний. Я знаю, що є зміни і за вашою спеціальністю також, то розкажи детальніше, які ж умови вступу на філологію цього року? Отже, насправді цього року все дуже просто. Абітурієнту потрібно зареєструватися у електронний кабінет. Наступне – це написати мотиваційний лист, чому саме ти повинен навчатися на цій спеціальності. Наступне – це подати онлайн-заявку. І у вступ буде враховуватися результати мультитесту та мотиваційного листа. Знання англійської мови суттєво, я б назвала це дуже суттєво, розширює кордони будь-якої людини, як до подорожей, так і спілкування. Якщо розглядати ринок праці України та за кордоном, які є варіанти працевлаштування після закінчення? Після закінчення випускник може сміло працювати перекладачем, синхроністом, лінгвістом та викладачем іноземної мови. А також випускнику відкриваються нові двері у сфері IT. Софія, на твою думку, чи затребувана на ринку праці саме твоя спеціальність? Попит на філологію завжди був та буде, але щороку він стрімко зростає. Адже філолог – це не просто професія, це можливість знайти гідну та високооплачувану роботу не тільки в Україні, а й за кордоном. Софія, скажи, будь ласка, що викликає найбільше захоплення в університеті? Насамперед, це кваліфіковані викладачі. З ними майбутній абітурієнт отримує всі потрібні навички, які знадобляться йому для майбутньої професії. Та стіни цього університету. Насправді він виглядає як реальний Хогвартс. Сподіваємось, ми відповіли на усі запитання, які вас цікавили. Вивчайте мови разом з нами, разом з Львівським державним університетом безпеки життєдіяльності.